Дві дитини за дві доби. Чутки про дві смерті у Слов'янській дитячій лікарні сколихнули громаду. Містом і досі ширяться чутки про якусь інфекцію. Нишком розповідають про невірно поставлені діагнози. Головний педіатр міста Неклюдова категорично відмовилася спілкуватися з знімальною групою телеканалу «С+». Речником Слов'янської педіатрії став головний лікар дитячої лікарні Валерій Світличний. За його словами, показники дитячої смертності у Слов'янську – нижчі за середньообласні. На тисячу народжених у нас вмирає 9 дітей. Середній показник по області – 11 померлих на тисячу народжених. Цю позицію слов'янські педіатри утримують упродовж останніх 4 років. Щодо реанімації, то 6 ліжок обслуговують Слов'янськ, Святогірськ, Красний Лиман та Слов'янський район. Персонал, люди, які там працюють, оборудование, которое есть в реанимационном отделении, да и вообще, в принципе, в больнице, позволяет оказывать медицинскую помощь, неотложную и реанимационную помощь, в том числе, на довольно высоком уровне. Сприятливим для дитячої лікарні можна назвати 2011 рік. Фінансові вливання дозволили модернізувати матеріальну базу. В этом году на 1 700 000 гривен приобрели оборудование для детской больницы. Но это не только для отделения реанимации. Это вообще были деньги потрачены на укрепление материально-технической базы. Статистика статистикою, але дві дитини за два дня – то вже занадто. Статистика нічим не зарадить самотнім батькам. Померлому в реанімації Ігорю Юрченку, учню 16-ї школи, 5 жовтня виповнилося 14 років. Директорка освітнього закладу не приховує сліз. Ігор не пропустив жодного уроку, завжди був серед перших. Таким лишається і сьогодні. Його фото на дошці пошани. Це був замечательний ребенок. С первого класса был отличником, очень ответственный. Это звездочка, которая должна была прославлять школу, к сожалению. Хлопець відвідував уроки фізкультури, проте займався за підготовчою програмою. Вона передбачає полегшені фізичні навантаження. Це єдине, що відоме про здоров'я хлопця. Обидва смертельні випадки – 14-річного юнака та 8-місячної дівчинки – головний лікар Світличний відмовився коментувати. Про діагнози та доцільність того чи іншого виду лікування дізнаємося після висновків обласної комісії. Мені дуже трудно зараз говорити, не тому, що я не хочу, а тому, що я повинен чітко і ясно на основі документів сказати о том, що вот діагноз такой-то. Я тогда скажу, що да, вот на первом этапе помощь оказывалась, предположим, не в полном объеме, может быть. Или имеет случай поздняя доставка больного, позднее обращение больного. Ну, не зная окончательного диагноза, мне трудно делать какие-то выводы. Наразі залишається більше питань, ніж відповідей. На висновки обласної експертизи слід очікувати не раніше, як за 2 тижні. Тоді дізнаємося, чиї вчинки призвели до непоправного смерті 2 молодих слов'янців, один з яких вже показав себе талановитим учнем, а інша ще не пізнала радощів життя. І для довідки. За 9 місяців 2011 року у Слов'янську з різних причин померли 5 дітей.